Сьогодні з Тернополя у Маріуполь у військовій госпіталі відправили гуманітарну допомогу для поранених бійців. Їм передадуть продукти, а це понад 10 тисяч вареників, салати, солодка випічка, побутові речі та медикаменти. Нелегкі часи переживає Україна. Зараз важко кожному з нас, та ще важче хлопцям, які ризикують своїм життям, захищаючи наше майбутнє на Сході. Позбавлені домашнього затишку і допомоги на передовій, терплячи біль поранень, військові чи не найбільше потребують нашої допомоги. Ця поїздка пройде дуже успішно і дякую всім, хто нам допомагав. Це допомагали і тернополяни, бункер-ез, і багато-багато громадян, які допомагають нас в цій поїздці. Ну, ще один бус нам буде їхати з Хмельницька, в якому будуть загрузити мотор на джип, це він поїде в Зайцево. Ну і хлопці просили нам мішки, скоби і багато інших таких речей, це ж ми доставимо на передову в зону АТО. Підтримати наших військовослужбовців – обов'язок кожної свідомої людини. Військовослужбовці повинні відчувати, що про них пам'ятають, за них хвилюються, зауважив координатор волонтерської групи «Схід та Захід єдині» Василь Конько. Зараз треба об'єднатися, бо вони, хлопці, їдуть сьогодні, 1 числа вони їдуть на схід, в небезпечні райони, такі як Зайцева, Мар'янка, це два таких пункти. А ми відвантажуємо груз в середу, іде фура 30-тонна, їдемо знову на передову. Тому я кажу, що в об'єднанні наша сила, і ми обов'язково переможемо, тому що ми дійсно українці, і ми живемо на рідній нашій землі. Ми вже неодноразово здійснюємо такі подорожі. Дехто говорить, що волонтерська діяльність затухає. Ні, завдяки таким людям вона не затухає, і ми разом. Ми зараз об'єдналися і показуємо приклад для наших політиків, для того, щоб перемогти цього агресора. Ми повинні бути єдині. Хочу сказати, по відгуках попередніх поїздок, ми були з командирами, і командири говорять, ваша зброя, ця гуманітарно-просвітницька, вона набагато потужніша, ніж зброя мінометів, кулеметів і других гармат. Тому нам треба працювати над цим всім разом. Їду з хлопцями на схід, буду допомагати, підтримувати. Там ми будемо вірші читати, з артистами їдемо. Я так думаю, що там підтримка потрібна, і навіть просто, щоб поговорити, і хлопці, щоб могли розказати, що їх турбує. Я думаю, що це важлива річ туди з'їздити. От завеземо їм вареники, нагодуємо. Ви долучалися до тих? Звичайно, ми сиділи, ліпили ці вареники, варили в котлах. Допомагав нам бункер С, вони багато вареників нам передали. Ми тут канапки ліпили, каші варили. Ну, пакували це все, складали. Ну, в кожну цю коробку вкладена частинка душі. Священнослужитель поблагословив дорогу волонтерів, а також чергову гуманітарну допомогу з Тернополя.